Міська лікарня номер 4, що у Святогірську, зазнає реорганізації. У зв'язку зі всеукраїнським реформуванням медичної сфери тепер вона стане терапевтичним відділенням. Навколо цього питання точилися тривалі депутатські дебати, але рішення все ж ухвалено. Терапевтичне відділення на 30 коек, воно буде функціонувати в місті Святогірську. Согласно рішенню сьогоднішньої сесії, это отделение будет подчиняться городской больнице номер 1, как совершенно безболезненно 26 мая к нам перешли терапевтическое отделение и глазное отделение на Машмете. То есть они тоже вошли в состав больницы. Робота закладу в статусі відділення, а не лікарні, збереже Слов'янській громаді більше мільйона гривень. Було встановлено, що більше 30% посад в міській лікарні номер 4 Святогірська – це адміністративно-господарські посади. В новоутвореному відділенні стане більше медичного складу, ніж управлінців. Окрім того, тепер це має бути медичний комплекс з усім необхідним в одному місці. Сьогоднішній варіант прийнятого рішення, він дозволить відкрити відділення раньше, потому что в конечном итоге здание отремонтировано, такого здания в городе нет, уже достигнута договоренность с областным управлением здравоохранения, я как главный врач больницы, меня поддержали руководство Горздрава, мы области предложили разместить на первом этаже поликлиника, то есть мы делаем комплекс поликлиника, стационар. Терапевтическое отделение в городе Святогорске будет работать. И многие сегодня этого не хотят, но я однозначно говорю, что еще в феврале месяце городской депутатский корпус сказал, города Славянска сказал, что в городе Святогорске будет работать терапевтическое отделение, и оно будет работать. Нам сегодня всячески мешало руководство города Святогорска, потому что они сегодня какие-то преследуют свои интересы, им сегодня нужна больница, неизвестно для чего, я вам честно скажу. Поэтому однозначно я хочу сказать жителям города Святогорска, больница там будет в виде отделения терапевтического, и врачи там будет и лаборатория, и будет все для людей бесплатно. А то, что сегодня там некоторые хотят лоббировать другие, чтобы там было как платное, такого не будет, я такого не допущу. Ще одним рішенням депутатів стало затвердження Тетяни Малій на посаді заступника міського голови. Тетяна Петрівна буде, як і раніше, працювати в сфері житлово-комунального господарства. Її обов'язки на посаді начальника житлово-комунального управління поки що виконуватиме її заступник Олександр Шилов.